Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня. Хмельницький». В студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Вчора у Хмельницькому відбулася акція пам'яті. Її вбили. Активісти та журналісти прийшли під стіни обласного управління Національної поліції. Вони запалили лампадки, поклали квіти та хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлої херсонської активістки Катерини Гандзюк. Нагадаю, 31 липня біля власного будинку невідомі облили громадську активістку та радницю мера Херсона сірчаною кислотою. Жінка померла 4 листопада в одній з лікарень Києва. Чи безпечно почувають себе громадські активісти у Хмельницькому? Про це говоритимемо в сьогоднішній програмі із учасницею акції, головою громадського об'єднання «Жіночий антикорупційний рух» Альоною Березою та Артуром Сторожуком, керівником Хмельницького обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вітаю вас, панове. Отже, яка ж основна вимога учасників акції, яка відбулася вчора під стінами головного управління Нацполіції? Ну, взагалі, звичайно, ніхто не очікував. Для нас це був великим шоком, тому що, в принципі, сподівалися, що все ж таки Катерина вилікується і буде продовжувати з нами боротьбу, але, на жаль, так сталося. І от коли тільки дізналися, почали внутрішньо між собою вирішувати, що все ж таки маємо вийти, а не просто якби змиритися з тією думкою, і маємо показати, що Хмельницький – це частинка України, і в Хмельницькому так само є громадські активісти, і вони так само, в принципі, переживають за своє життя. Ну, паралельно з тим, ми також хотіли заявити, що ми так само чекаємо на поставлені запитання, навіть Катерина сама поставила запитання до правоохоронців, хто є замовником в даному випадку вже вбивства. І паралельно ми так само хотіли заявити про те, що ми так само себе не відчуваємо безпечно. Тому що, ну, з одної сторони, можна говорити про те, що ніби в нас не настільки небезпечний регіон, але все ж таки, хто працює саме в напрямку розслідувальної журналістики, хто здійснює активну громадську діяльність, все ж таки, час від часу ми спостерігаємо певні невдоволення певних посадовців. Про це так поговоримо дещо пізніше, а я хочу нагадати, що 31 жовтня 2017 року керівника Хмельницького обласного осередку «Автомайдан» Артура Сторожука, сьогодні він присутній у студії, у мікрорайоні Ракове, серед білого дня побили. Поліція відреагувала, відкривши кримінальне провадження, умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Як повідомила нам прес-секретар обласної прокуратури Оксана Греля, в прокуратурі є кримінальне провадження, стосовно нього триває досудове розслідування, жодних подробиць якого не повідомляють. Подібний коментар телефоном ми почули від начальника сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інни Глеги. Давайте послухаємо. Напад на активіста був здійснений у жовтні минулого року. Одразу працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 125, це легкі тілесні ушкодження. І наразі за даним фактом триває розслідування. Перевіряється вся інформація, яка стала відома працівникам поліції, в тому числі і та, яку сама особа потерпіла надала, а також яка була здобута в ході відпрацювання території довкола місця події. Наразі справа перебуває на етапі розслідування. З тих фактів, які я пам'ятаю, звернення активістів, це минулого року, на цьому не було на слуху. На жаль, наш інформаційний підрозділ не зміг вибрати до цієї години інформацію, тому що це інформація, яка потребує додаткового працювання, вибирається в ручному режимі. Їм потрібно перевіряти, там немає якоїсь такої, ну, градації, що заводиш і воно видаєш це громадськість. Отже, правоохоронці повідомили нам такого роду інформацію, а ми знаємо, що ви проводили власне розслідування нападу на вас. І що вам вдалося з'ясувати? Ну, по-перше, я про факт наявності кримінального провадження в прокуратурі дізнався тільки що від вас. Для мене це новина. Мене ніхто не викликав, ну, рік пройшов. Для мене це сюрприз. Стосовно розслідування, яке проводить поліція, ну, в такому разі, якщо вони проводять, я не можу озвучувати будь-чого, щоб ніяк не вплинути на хід слідства. Будь ласка, в них є своя робота, хай її ведуть. А від себе можу додати, що ми ту інформацію, яка цікавила нас, наш осередок, ми дізналися, ну, буквально за 5 днів.
Тобто, на нашу думку, ми знаємо і замовників, і посередників, і виконавців. А ви впевнені, що напад пов'язаний саме з громадською діяльністю, а не із веденням бізнесу? На 100% я не веду бізнесу. У вас немає бізнесу? Ні. І впевнений на 100%, тому що, встановивши свого боку і замовника, і причину, можу стверджуватися 100% впевненістю, що саме з громадською діяльністю. Тепер запитання до обох. Можливо, вам відомі інші випадки погроз або нападів на громадських активістів області, про які ніхто поки що не чув? Ну, факти погроз відомі, звичайно, в тому числі і членам осередку, але більшість цих погроз, ми стикаємося з цим ледь не щодня. Просто більшість цих погроз, їх серйозно сприймати не можна. Пишуть смски, пишуть якісь там образливі, там інкогніто з прихованих номерів, там з Київстара, з безкоштовних, там в коментарях, там на певних інформресурсах, де можна писати анонімно. Пишуть, поливають брудом, це не можна сприймати як серйозну загрозу. А серйозні погрози, так, були такі факти, знаю. Були людям погрози нашим колегам, і були і спроби нападів, і в тому числі були напади, про які не заявляли активісти, не писали заяв, саме через недовіру до поліції і відсутність сподівань, що це призведе до якогось результату. Тепер, пані Альоно, ви вже розпочали трохи розповідати щодо безпеки активістів, то чи почувають вони себе у безпеці, і які є такі кричущі фактори, чому не почувають себе у безпеці? Декілька слів скажу щодо себе. Якби таких якихось кардинально небезпечних моментів все ж таки за період своєї діяльності не було, але були такі моменти дискредитації, в принципі, там розсилання певних повідомлень в соціальних мережах, підривання, так. Використання, в принципі, того, що я дівчина, так само були такі деякі моменти. Тому, якби чогось такого дуже небезпечного, я не можу підкреслити, але все ж таки відчуваємо постійно, особисто там я, як авторка матеріалів, відчуваю ці колихання після виходу певних матеріалів. Все ж таки люди стараються знайти замовника, стараються якусь надуману інформацію продумати, тому що в нас, на жаль, немає розуміння в людей, що коли зроблене якесь розслідування, написаний якийсь матеріал, то він просто чисто так випадково потрапили документи в руки, або якась дійшла інформація, і ця тема була вивчена. Тобто, все ж таки, люди стараються на місцевому рівні знайти от якісь такі міжособистісні якісь недолюблювання, несприйняття. В загальному для мене, на пам'яті моїй, це дуже резонансне вбивство, так само є от журналістки з Нетішина. На жаль, я сьогодні от передивилася перед ефіром згадки про цей випадок. Вже більше 3 років, все ж таки результатів ніяких немає. І що в даному випадку, все ж таки, слідство знову чомусь більше є схильним до того, що це було якесь побутове вбивство, а не все ж таки замовне там або пов'язане з діяльністю. Так само, в принципі, було і з Катериною, тому що тільки з 3-го разу, якби правоохоронці, вони відкрили дійсно вже за нормальною статтею кримінальне провадження. Тобто спочатку так, і під тиском громадськості. Поки громадськість не вийшла на вулиці, все ж таки було і хуліганство, а от умисне вбивство вже було, в принципі, відкрито через те, що Катерини вже не стало. Так. В даному випадку от є ця проблема, халатне таке якесь ставлення і якась така недовіра, можливо, до нас. І, в принципі, вчора все ж таки ми, коли виходили, ми розуміли, що це вихідний день, ми розуміли, що не буде багато людей, але ми все ж таки хотіли, що хтось з представників з правоохоронних органів, з керівного складу все ж таки до нас вийде. На жаль, ми нічого такого не отримали, ніхто не вийшов, вийшов тільки хлопчина черговий, запитав, в принципі, з якою ми метою сюди прийшли.
І там через годину були прибрані наші наліпки з листівками про вбивство. І наскільки нам колеги повідомили, в 10-й годині вже було все прибрано. Тому це така позиція правоохоронців. Тому в мене запитання відкрите. Як ми можемо в даному випадку довіряти? Ми прийшли просто поспілкуватися і виразити, в принципі, своє занепокоєння. Тому що Хмельницький – це не Європа на сьогодні, так? Ми є частиною країни, і ніхто не може гарантувати, що завтра в нас не може такого бути. Вам правоохоронні органи якимось чином заважали у проведенні акції? Ні, в даному випадку не заважали, вони просто були проінформовані, тому що вони так само, як ми, в принципі, користуються Фейсбуком. І я так розумію, тому що ми не робили ніяких таких оголошень, окрім в інших місцях, це просто були соціальні мережі і, в принципі, робили там оголошення між своїми там певними професійними такими комунікативними групами. В даному випадку, я думаю, вони звідти черпали інформацію, в принципі, але було немало патрульних, в принципі, але для нашої безпеки, я думаю, це непогано. Вони нас абсолютно не хвилювали в даному випадку. Їхня наявність, навпаки, було, в принципі, безпечно. Тому що ми так само виходимо на кожну акцію, ми не розуміємо, чим вона може закінчитись, тому що різні люди можуть прийти. Тому якось так. Але в загальному все ж таки хотілося б керівництво побачити. На жаль, цього не відбулося. А зараз запитання щодо простого люду. Ви сказали, що от у Фейсбуці якось цю інформацію, так, через соціальні мережі просували цю інформацію, що будете проводити акції. Із простого люду були взагалі люди? І не громадські активісти, не правоохоронці, от прості там робітники? Ні, в загальному це були наші знайомі, тобто це було таке вузьке коло людей. На більше ми не розраховували. Ті, в кого тому, воно викликає якусь асоціацію з собою, якийсь відклик, резонанс, тому що для простих людей неділя ввечері його кудись змусити вийти, тільки якщо це стосується його самого. Тому прийшли ті, кого це може стосуватися. Навіть журналістів ми запрошували, тобто я особисто журналістів більше запрошувала. Я запрошувала журналістів не в якості їх як на професійну діяльність висвітлення цієї події. Вона, в принципі, для нас висвітлення було не настільки важливим, наскільки було важливим просто вийти і показати, що все ж таки це торкається не тільки громадських активістів, що зараз оця грань така дуже тонка між громадським активістом і журналістом, тому що ми так само в своїй діяльності не маємо іншого варіанту діяльності, як писати щось і висвітлювати. Тому зараз от ми дещо так стали таким одною такою мережею. На жаль, тільки декілька колег відгукнулися і не з професійних своїх обов'язків прийшли і приєдналися до акції. Інші, на жаль, не відгукнулися. Хоча хотілося б, щоб все-таки в такі випадки вони нас об'єднували. То що ж треба робити, аби от проста людина якось більш зближувалася із тими самими громадськими активістами, і аби це все проходило більш масовіше, і думаю, що якщо буде масовість, це буде більш привертати увагу. Ми що зараз робимо? Ми зараз внутрішньо робимо, все ж таки підтримуємо, напрацьовуються звернення і на регіональному рівні, напрацьовуються всеукраїнські звернення. Тобто в своїх таких мережевих зв'язках ми працюємо і будемо виставляти там практично кожного дня будуть якісь нові вимоги. Є незадоволення взагалі реформою правоохоронних органів. І, в принципі, на мою думку, в хорошій країні, розвинутій, все ж таки вже би голови деяких посадовців, вони би вже полетіли. І вони не тільки полетіли в якості, що їх звільнили. В принципі, багато випадків є таких, що посадовці самі йдуть з посад, коли є такі якісь кричущі випадки. На жаль, в нас навіть смерть на сьогодні не є чимось таким показовим, щоб людина задумалася, що вона, можливо, не на своєму місці. Нещодавно ви були у нас на ефірі, розповідали про те, що очолюване вами громадське об'єднання протягом 5 місяців досить скурпульозно досліджувало правильність внесення даних в електронну декларацію хмельницькими високопосадовцями і суддями. За час цієї роботи були спроби залякування вас або ваших колег, або ж перешкоджання у цій діяльності? Залякувань не було, але певні відгуки були.
Я не можу зараз говорити щось більше, але все ж таки певні відгуки по цій роботі були. Але сподіваюся, що ми в своїй роботі ми керувалися тільки публічністю, відкритістю. І так само, в принципі, якщо щось буде стикатися ще там посилення якесь в цьому напрямку, то будемо, звичайно, комунікувати, будемо про це говорити. На сьогодні таких якихось чітких там меседжів не доходило, але все ж таки я знаю, що були певні невдоволення певних посадовців. Ну, але ці невдоволення, я надіюся, що вони до вас доносилися у м'яких формах, так? Ну, на сьогодні так. На сьогодні особисто нічого я не отримувала, ні погроз, ні якихось там перешкоджань, але все ж таки ну, така ситуація трішки насторожила. Ну, побачимо, як буде розвиватися. Тобто, на сьогодні були відправлені звернення, тому я думаю, можливо, вже після буде якась більша реакція. Але я сподіваюся, що посадовці все ж таки в наші, вони виростуть вже трішечки в своєму розвитку і не будуть катастрофічно сприймати такі речі. Все ж таки все можна пояснити і все можна цивілізовано вирішити. І не спиратися це так на політичні замовлення або якісь там політичні моменти, а все ж таки просто пояснювати. Якщо в нас є якісь запитання, давати на них відповіді. І все можна пояснити. Або якщо немає пояснень, то тоді, звичайно, вже один вихід – йти там в відставку. Ну, на сьогодні немає таких підстав, щоб там прямо кардинально там людина мала би піти своєї посади. Тому от такі. Але я сподіваюся, що не буде продовження. Як повідомила раніше прес-секретар поліції області Інна Глега, цьогоріч на Хмельниччині не було резонансних справ, пов'язаних з громадськими активістами. Можливо, активісти не звертаються, бо немає приводу для звернень. От активісти вважають, що оці дрібні залякування – це не привід для звернень. Саме так, на наш погляд. Чи це просто, можливо, просто пряма недовіра до правоохоронців? І це теж. Ці два фактори один інший не виключають. Тобто, з одного боку, вчишся не звертати на дріб'язок уваги, з другого боку, недовіра до правоохоронців і відсутність сподівань, що це до чогось призведе до якогось результату. А стосовно невдоволених, я вам скажу так, будь-який корупціонер, порушник закону, коли попадає в поле зору, коли починається висвітлювання його якихось неправомірних, незаконних дій, жоден не бачить себе в цьому ракурсі. Да, я порушив, да, я повинен відповідати. Він бачив тобі корінь зла, він бачив в тебе винного, то, що ти його вивів на чисту воду. В нього знаходяться заступники, ну, зазвичай родичі, там, близькі друзі. Тобто, коли людина порушує закон, вона не вважає, що вона має відповісти. Вона вважає, що за те, що його зловили за руку, треба відомстити. В цьому проблема. Але ну, на ці дрібні погрози і ніхто не звертає уваги, з другого боку, морально всі готові, що будь-кого зачепиш, будь-кого виведеш на чисту воду, мінімум декілька невдоволених знайдеться, це 100% члени його сім'ї, він сам, якісь близькі друзі, колеги, хто займається приблизно тим самим, лише не попався. А були, наприклад, залякування ваших рідних? Ні, такого не було. Я згадала один випадок в своїй діяльності, коли у нас піднімалося в міській раді питання скасування допорових закупівель, ми прийшли на сесію міської ради з плакатами, ми їх розвішали, в принципі, як в приміщенні, яке належить нам. І один із посадовців, який зараз очолює департамент архітектури, він зірвав оцей плакат і забрав його, сховав в один з кабінетів. Я це помітила, я пішла в той кабінет, щоб забрати. І були з його сторони такі трошечки дивні, як посадовця дії, там закривання дверей, не випускання мене з того кабінету, під час того, коли там були люди. І я писала заяву. Але на сьогодні, ну, якби з цього нічого не вийшло. Я розуміла, що це не кримінал. Я розуміла, що ну, тілесного чогось такого не було. Тому позбавлення волі. Так, без підстав, в принципі, на цьому я ґрунтувала свою заяву. В мене було прийнято. Я входила, надавала пояснення.
Мені сказали, що посадовець ігнорує, не приходить, не надає коментарі ніякі. Я, наскільки так розумію, на сьогодні мене навіть не повідомили, що там ця справа далі не пішла, і там і воно там розгляд справи завершений. Тому це показник того, що в принципі по мілким якимось таким випадкам все ж таки не звертаємося, тому що не маємо в тому якоїсь довіри. Звичайно, якщо щось би було фатальніше, то звичайно в нас варіантів немає. Якби. А по серйозним теж не звертаємося, тому що теж не маємо довіри. Якщо дійсно щось серйозне, то звернення йдуть на Київ, не в Хмельницькому. Тому що було декілька дійсно серйозних порушень, які тягнуть на серйозні кримінальні провадження, по яким ми звертались. Нам відмовляли, ми через суд вносили в ЄРДР, знов-таки воно охорониться. Тому з певного періоду часу прийнято таке принципове рішення, якщо дійсно щось серйозне, то це тільки на Київ і бажано, щоб це було якесь спільне звернення. От в цьому випадку громадські організації різні прекрасно гуртуються, роблять спільні звернення, і це на сьогодні єдиний механізм, те, що має якийсь ефект. І таких випадків можна згадувати багато, просто жалко ефірного часу. Наш ефірний час якраз добіг до завершення. Будемо сподіватися, що якийсь баланс все ж таки між громадою, між тією самою поліцією, взагалі між людьми знайдеться. І проблем таких глобальних, які доводять ось до таких бід, яку маємо на сьогоднішній день, їх не буде. Я вам дякую за відповіді. Шановні телеглядачі, на цьому ми завершуємо програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!